Фіналу Кубка Дніпропетровської області матчі, кого згідно рішення виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області, гостинно приймало селище міського типу Юр'ївка. Центр одноіменної територіальної громади передувала потужна, яскрава, видовищна і різножанрова концертно-розважальна програма, підготовлена митцями-аматорами місцевого відділу культури, що красномовно свідчить, що не тільки хлібом і футболом опікуються та приймаються тамтешні керівники, до честі яких у такий спосіб їм вдалося подарувати справжнє свято для не надто примхливих мешканців громади, які ще задовго до старту свистка поєдинку стали займати місця на трибунах затишного стадіону. Втім, перш ніж він пролунав, акапельне виконання державного гімну традиційно стало прологом заходу, після чого зібрання почергово привітали та побажали командам успіху, а глядачам сповна насолодитися грою голова Юр'ївської селищної ради Іван Буряк та очільник Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів. На завершення стислих урочистостей усі хвилиною мовчання вшанували пам'ять військових і цивільних, життя яких забрала клята війна Росії. Далі, як і належить, капітани обох команд фіналістів, номінальних господарів Юр'ївської агросфери Євген Фетісов та стандарту «Нові Санжари» Полтавської області Віталій Постранський, не дивуйтеся, саме той, за плечима якого виступи за гарну низку команд Прем'єр-ліги України, виконали процедуру початку зустрічі, і вона взяла старт. У ній, звісно, навіть не від стартового свистка, а з початком поточного сезону був явний фаворит «Стандарт», який бере участь у чемпіонаті і Кубку України серед аматорів і наразі взяв курс на створення професійного клубу. За таких обставин «Нові Санжари», звісно, відповідним чином і укомплектовані досвідченими виконавцями, за плечима яких, як і у попередньо згаданого Постранського, команди вищих вітчизняних дивізіонів. Тезки Антони Кравченко і Кіча, Олександри Логінов і Мігунов, Олексій Разуваєв, Дмитро Вергун та інші. Додайте сюди, що вони регулярно тренуються і мають постійну ігрову практику на відміну від юрівців, то, звісно, підсумковий результат матчу мало в кого викликав сумніви. Так воно і сталося, що правда «Стандарт» повів рахунку після автоголу, коли оборонець зрізав м'яч у власні ворота після прострілу Вергуна. До сигналу на відпочинок «Нові Санжари» встигли відзначитися ще одного разу. Подібне зробив Плачков, і вже було помітно, що господарі не встигають за розвитком подій. Третій гол Мігунова у ворота агросфери у дебюті другої половини зустрічі став підтвердженням мовленого раніше і не надто засмутив як суперника, так і його прихильників, які добре розуміли, що команди з різних полюсів. Таким чином «Стандарт» святкував закономірний і очікуваний успіх 4-2, а вболівальники тішилися тим, що стали свідками результативного футболу, про що практично в унісон мовили після фінального свистка очільник Юр'ївської селищної ради Іван Буряк та голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів. Хочеться подякувати юрійській громаді за сьогоднішній фінал, всім командам-учасникам, всім фіналістам за цю подію, важливу подію в нашому футбольному Дніпропетровському регіоні. Сьогодні дійсно було свято, і на цьому святі всі були навколо футболу, всі об'єднались, повні трибуни вболівальників, багато дітей, молоді, всі дуже були активні, енергічні. Завдяки ЗСУ ми можемо працювати, жити, і знаєте, сьогодні гра мільйонів вдалася на нашій юрійській землі. Ви неоднократно буваєте у нас в гостях, ви бачите, як ми прогресуємо. Ми прогресуємо і в інфраструктурі, і в розвитку, і в самому заході. Так, на жаль, команда «Нових Санжар» була потужніша, вона була швидша і вона перемогла реально по грі. Було позитивні враження, тому що, ви знаєте, не дивлячись на цей тяжкий час, ми маємо хвилинку відволіктись і отримати позитивні такі враження. Тому дуже задоволений. Так, на жаль, програли, але наша сила в єдності, тому ця гра нас сьогодні знову ж таки об'єднала. Дуже вражений і мені все сподобалось. Далі обоє першими срібними медалями фіналістів Кубка Дніпропетровської області і водночас бронзовими відзнаками призерів чемпіонату, а нагородження обох турнірів проводилися спільно, вшанували юрівську агросферу. За багаторічний розвиток, розбудову та підтримку гри мільйонів у селищі поважно згадали і Олександра Буряка. Гравертони у відповідності до зайнятих місць отримала і його команда. Майже сусіди юрівців по західному Донбасу, аматори з Троїцького агро-КМР, були удостоєні срібних медалей за друге місце чемпіонаті області, де вони на одне очко випередили агросферу.
Відразу два комплекти золотих нагород за перемоги в Кубку і Чемпіонаті Дніпропетровщини були вручені Новосанжарському «Стандарту», на підтвердження чого Віталій Постранський навздогін отримав відповідні гравертони, а капітан команди Євген Фетісов без смутку відверто зізнався, що сьогоднішній результат – закономірність. Виступом своєї команди ми дуже задоволені, тому що ми не тренуємося, ми збираємось з хлопців, працюють в шахті, хтось працює тренером дитячим, хтось працює дещо, тому не тренуюсь, грати ще в такий футбол, я вважаю, дуже непоганий результат. І третє місце, і фіналіст Кубка, тому що команда «Стандарт», будемо чесні, тренуються і грають через 2-3, і нам трохи сьогодні не вискочило фізичної форми. Не залишився без відзнаки засновник і президент футбольного клубу «Стандарт» Нові Санжари Сергій Тютюнник, якому хочеться побажати терпіння і витримки, втримати команду у цей складний час, щоб вона не стала черговим каліфом на час українського футболу. Сьогодні було дійсно свято футболу в Юрівці. Дякуємо господарям за те, що вони організували таке свято. Дякую федерації, яка запросила нас прийняти участь у відкритому чемпіонаті Дніпропетровської області. Ми готувалися до чемпіонату України серед аматорів, приймаючи участь в цих турнірах. Турніри були дуже цікаві. Ми, я надіюсь, ті задачі, які ми ставили перед своєю командою, ми виконали. Сьогодні був гарний футбол, дуже багато болівальників було, це дуже приємно. Дві команди порадувались своїм футболом. Переміг просто сильніший. На даний момент ми більш, мабуть, сильніші, тому ми перемогли. Але команда суперника не здавалася до останньої хвилини. Вони боролися, не все в них виходило, але футбол, то є, по футболі перемагає сильніший. Як і належить апофеозом церемонії, стало вручення двох вишуканих головних призів його команді – гігантських кубків за перемогу в чемпіонаті і одноіменному обласному турнірі. А коли вже всі були в очікуванні святкування успіху, місцевий меценат Вадим Кравченко разом з дітками вшанував сімейними винагородами кращого бомбардира агросфери Вадима Антипова і МВП юрійців кращого гравця нев'янучого голкіпера Артема Штанька. Після чого нарешті дійшла черга і до фотографування усіх на загальну світлину – на згадку про яскраве і незабутнє підсумкове свято сезону футболу Дніпропетровської області у селищі Юрівці наприкінці вересня 2024 року.